Пам'ятаєте старого скнару Скруджа із Дікінсової різдвяної історії? Так от, відтепер він оселиться у Львові. У театрі імені Лесі Українки запрезентували прем'єру вистави «Різдвяна історія». Її довелося ставити у рекордні терміни, усього за тиждень-два, бо паралельно працювали ще й над іншою виставою. Це перша робота у цьому театрі Олени Апчел із Харкова. Відтепер вона тут – головна режисерка. Постановкою перейнявся весь колектив – від директорки до прибиральниці. Допомагав кожен. Перед прем'єрою у залі глядачів бавлять герої казки. І нарешті з-за завіси виривається родинний різдвяний настрій. Це відома на весь світ історія про зачерствілого багатія, який ненавидить Різдво і благодійність. Але йому випадає шанс змінитися. Якраз ми зробили виставу про людину, яка помітила цей шанс. Коли ми починали працювати над інсценізацією, то виник такий слоган «Чи хотів би ти побачити, як людина стає людиною?» То для мене про це ця вистава. Святкувати? Але ж ви його ніяк не святкуєте! Не заважай мені про нього забути! Багато тобі путнього було від того Різдва. Світлові проекції створив художник Курбасівець Володимир Стецькович, а от костюми від дизайнерки Ольги Гнатюк. Усе максимально наближує глядача до атмосфери таємничості Різдва. Це дуже гарна історія, сама по собі, Дікінсова історія, вона дуже, дуже добра. І перших дві репетиції ми просто читали текст, і він, ми всі там були в захваті від нього, бо він дуже гарний, дуже добре написаний. Сама історія, вона така... Ніби як людина перероджується, хоча і це дуже цікаво, що це вже старша людина, і вона все-таки знаходить якісь можливості, якісь сили в собі і переродитися. Вистава для дітей шкільного віку та їхніх батьків. Це саме продукт для сімейного перегляду, адже будуть, мабуть, такі речі, які потрібно буде ще пояснити дитині. І я пригадую себе в дитинстві, мені найбільше хотілося бути дорослим. І розмовляти, і думати про дорослі речі. Тому ми даємо можливість нашим дітям діткнутися в безпечний спосіб до речей, які стосуються більше дорослих. Різдвяна історія відтепер у постійному репертуарі театру Лесі Українки. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Володимир Квітковський, Західнет новини.